Не встигли школярі повернутися до очної форми навчання, як обставини змусили їх знову перейти на дистанційну. Всі ми розуміємо, що дистанційне навчання – це така форма комп'ютерних технологій, яка використовується останнім часом майже в усіх навчальних закладах, як України, так і цілого світу, відколи захворіла наша планета і в тому числі наша Україна на пандемію. Дистанційну форму навчання ще називають освітою всього життя. Чому? Тому що переважно в ній беруть участь такі люди, які є вже дорослими. Це люди, які мають вищу освіту, які, можливо, хочуть підвищити свій рівень кваліфікації, можливо, збільшити свої знання у якійсь окремій сфері. І тому вони йдуть навчатися дистанційно. Дистанційна форма навчання є новітньою методикою навчання учнів та студентів, яка вже досить добре прижилася на Закарпатті. Дистанційний курс – це є курс, який вчитель або викладач може організувати для вивчення свого окремої дисципліни, свого предмету, дивлячись, що він хоче навчити учня або студента. Дуже є позитивним великим плюсом те, що дистанційна форма навчання, вона дає нам можливість так само оцінювати результати роботи учня або студента, так само, як і про очній формі навчання. Мається на увазі виставлення оцінок, мається на увазі діалог із учнем або студентом, мається на увазі різні види контрольних робіт, лабораторних, практичних, самостійних робіт, які студенти або учні скидують у цей розділ. Викладач наголошує, що при будь-якій формі здобуття освіти невід'ємним елементом є наявність діалогу між вчителем і учнем. Використання мультимедійних технологій, мультимедійних якихось презентацій, воно дає можливість більш вдало довести до студента чи учня тему, яку ти хочеш подати, яку ти подаєш. Якщо це, наприклад, викладання географії, то це використання різного формату карт. Якщо це викладання, наприклад, якихось інших дисциплін, то це також використання різних презентацій або матеріалів презентаційного характеру, або навіть таблиць, діаграм, графіків, формул. Близько 2 років у навчальних закладах Закарпаття використовують змішану форму навчання. Ми стараємося залучати більш такі платформи, які є і сучасні, і підходящі для використання різних засобів інформації, і для учнів і студентів, які будуть мати можливість використати саме ці платформи. Що стосується практики, то можу просто сказати, що використання такої платформи, як Classroom, так, використання різних мультимедійних інших технологій, а також Google Meet, як один із таких найефективніших методів передачі інформації як у відеоматеріалах, так і у діалозі із учнями та студентами. До уроків онлайн всі учасники навчального процесу вже добре пристосувалися. То активний, той активний постійно. Вони також готують під час дистанційного навчання і самостійні матеріали, і домашні завдання у вигляді презентацій. Це можуть бути відео, аудіопрезентації, або я їм дозволяю працювати у різних форматах, тому що, звичайно, такої можливості немає, як при очному навчанні, але хто хоче вчити очно, вчиться і дистанційно. Тому проблем із цим немає. Головне, щоб був інтернет, головне, щоб працював добре інтернет, ну і бажання самих учнів та студентів.